Століття протистояння споріддям Золотої Орди, десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року, 17-й місяць спочатку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 12 липня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 235 530 особин за добу, 510 і поранено 706 590 песиголовців за добу 1530. Танків 4090 одиниць за добу 1 бойових броньованих машин, 7990 одиниць за добу, 7 артилерійських систем, 4402 одиниці за добу, 17 реактивних систем залпового вогню, 674 одиниці за добу, 2 засобів протиповітряної оборони, 415 одиниць за добу, 1 літаків. 315 одиниць гелікоптерів, 310 одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3726 одиниць за добу. 33 крилатих ракет, 1271 одиниця, кораблів катерів, 18 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн 6978 одиниць за добу, 12 спеціальної техніки, 647 одиниць за добу, 7. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, Сука!